Досягайте вершин та приєднуйтесь до LR Elite Trip 2020. Ми винагороджуємо ваші неймовірні досягнення незабутньою подорожю до вишуканого куточка нашої планети. Відкрийте для себе Сейшельські острови. Насолоджуйтесь розкішним відпочинком та компанією обраних міжнародних топ-лідерів LR на п'ятизірковій яхті з люкс-апартаментами. Розділіть незабутні моменти з найуспішнішими лідерами та менеджментом LR у затишній атмосфері. Зануртесь у глибоке блакитне море із вражаючими тропічними рибами. Відпочиньте на найкрасивіших пляжах світу. Острови здивують вас незвичним світом дикої природи в джунглях. Здійсніть мрію про нескінченне літо, тропічні аромати, кольори та смаки. Отримуйте титул золотого лідера організації або вище у 2019 році та приєднуйтесь до LR Elite Trip. Станьте частинкою цього унікального досвіду, адже ви заслуговуєте на це.